Винесена на голосування депутатів програма створена департаментом житлово-комунального господарства. Від початку її бюджет складав 47 мільйонів гривень. Тепер бюджет скоротили на 13 мільйонів, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Ми з вами голосували три програми. Одна програма набрала небагато голосів, інша набрала небагато голосів і третя набрала 26 голосів. Ми почули, що кількість грошей, яка виділяється, завелика, і попросили депутати зменшити кількість грошей по цій програмі. Там на будівництво там, так далі, на будівництво майданчиків для вигулу собак, так як вони зараз розробляються головами адміністрації. Поставити крапку у питанні обрання та прийняття програми закликала колег депутатка Лариса Веселовська. Убрали сонячні батареї. Прибрали сонячні батареї, скоротили на 300 тисяч у цій програмі. Скоротили по стерилізації тварин, скоротили кількість стерилізацій в цьому році. Адже програму приймаємо наприкінці липня, і ті гроші, які були внесені, вони не будуть реалізовані. Це основне, що прибрали. Найбільше це, звичайно, майданчики для вигулу тварин. Я вас всіх переконував, прошу, давайте сьогодні проголосуємо за програму. По одному із пунктів програми, передбаченому на 5 років, депутат Олег Солтіс запропонував розкидати гроші на попередні роки. Закінчується, грубо кажучи, рік, вже 9 місяців, а ми одну і ту саму суму залишаємо на цілий рік. Тому давайте розкинемо фінансування та перекинемо на попередні роки. Олександр Сінкевич погодився розглянути це питання, але не сьогодні, а при перерозподілі бюджету. Програму поставили на голосування. За 33, проти 1, отримав основне, голосував 10, 144, рішення прийнято. На табло «За 33», втім, не спрацював апарат для голосування у депутатки Олени Кісельової, яка також підтримала програму. Нагадаємо, 23 червня 2020 року депутати не підтримали жодну із трьох запропонованих програм поводження із тваринами. Під час таємного голосування 26 голосів набрала програма департаменту житлово-комунального господарства, яка передбачає вилов, стерилізацію, адаптацію та випуск тварин. За словами глави зоозахисної організації «Фенікс» Олени Бардан, на 2018 рік, за офіційними підрахунками, на вулицях Миколаєва перебувало 4850 безпритульних собак. Програму поводження із безпритульними тваринами депутати не затверджували близько 2 років. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.